Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про setting up unit test process в великих single-page applications, large-scale. Я поширю свій досвід, так як якраз зараз я працюю останні 2,5 роки на такій здоровенній аплікації і якісь без практики. Ну, зараз розкажу подробніше про це. Буквально двох словах про мене. Я, напевно, вже скоро буде 9-й рік, як я мурижу веб-девелопмент. Так вийшло, що я працював і працюю з усіма версіями Angular, з додаванням React, і останнім часом також передивлюся в Java. От. А про що ми будемо сьогодні говорити? Так? Тобто я б хотів, по-перше, донести, для чого ми маємо писати юніт-тест, тому що я зрозумів, що це насправді важливо. Ну, там буквально про такі банальні речі, як first поговоримо, test-driven development, потім поговоримо, як писати testable код. Ну, це насправді також дуже важливо. Навіть до того, як ми дійдемо до якихось патернів, важливо почати писати testable код. Так. Поговоримо про тест-мели, про тест-патерни, та і все. Слайдів багато, 45 штук. Я сподіваюся, що ми встигнемо за призначений час. Це більше як такий гайд, який ви можете потім собі зберегти і собі переглядати, підглядати, якщо будете щось забувати по темі тестування. Та? От. Що таке large scale application? Да? Тобто це в нашому випадку 200 девелоперів, 200 плюс модулів, більше 1 мільйона лінії коду на JavaScript. Та? Тобто ви собі можете уявити об'єми. Там є як core framework, на якому я працював, який відповідно обслуговує ці 20 модулів, і там тестування просто критично важливо, так і самі модулі, які поки що, на жаль, не до кінця розуміють, наскільки важливо юніт-тестування, та? Ну, але я дуже сильно працюю над тим, щоб всі зрозуміли. Якось так. Конус тестування. Та? Тобто такий цікавий конус. Як ви бачите по ньому, що спочатку юніт-тести, потім інтегрейшн, потім end-to-end. Відповідно, юніти швидкі, дешеві, і end-to-end це повільно і дорого. Та? Інтегрейшн щось між цим. Так от, недавно був на мітапі цікавому, присвяченому фронт-енд архітектурі, там виступав чувак, який, у якого коньок – це сетапати test-driven development і взагалі тестінг процеси на проєктах. Так то він казав, що він завжди йде по такій пірамідці і завжди мають бути дофіга юніт-тестів, все має бути ними покрито. Після того ми вже переходимо до інтегрейшн і до end-to-end тестів. Слушай, тобто, в двох словах напомню всім, що є інтегрейшн. Окей, ну і там буде далі слайд про юніт. Ну, в двох словах, да, юніт-тест ми тестуємо якусь функцію, та інтегрейшн ми тестуємо, як ті функції там взаємодіють між собою. І end-to-end тести це переважно щось типу Selenium, грубо кажучи, автоматизація браузера замість manual QA. Тобто manual QA що роблять? Вони клікають, бо в них є якась певні тест-кейси, вони беруть руцями, відкривають сайт, який ви кропотливо робите, і руцями клікають, та, по ньому. Відповідно, Selenium автоматизує цей процес. Він захоплює браузер і по певним командам, які ви йому прописуєте, сам клікає і перевіряє це все. Ну, тобто там є, по end-to-end тестам буде 24 жовтня, до речі, теж також презентація від мене, я там розкажу більш детальніше, які там види є зараз, бо там взагалі якісь патерни, бо ми також багато копій поламали на тих end-to-end тестах. Якось так. Якщо комусь щось не зрозуміло, ви мене перебувайте, питайте. Окей? Все, дякую. Окей. А, так. Що таке юніт-тест там? Ну, як я вже казав, це level, саме low-level тестування якихось шматків, наприклад, компонента, методів компоненти. Відповідно, мета перевірити, чи правильно був розроблений цей юніт. Ну, ми говоримо частіше там про метод якийсь там. Ну і юніт це найменший testable частинка аплікації. Тобто в test-driven development ми спочатку пишемо тести на якийсь метод компоненти вашого чи сервіса, а потім вже реалізовуємо. Да? Таким чином ми думаємо, як написати нормальний тестовий код. Вот. Ну і в ідеалі, да? Тобто якщо метод має якісь там, ну, також на вхід якісь параметри отримає, і якісь має виходи, так само тест вміє це перевіряти. Тобто це самий елементарний елемент. І самий Слушай, от такой реальний вопрос. А можна клас тестувати юніт-тест? Или все-таки нужно на уровень метода опускаться? На уровень метода. То есть клас ми не тестируємо юніт-тест? Ні. Ага. Окей. Так, тобто
Мені здається, що коли ми вже говоримо, як протестувати класи, клас же щось робить у нас, та? В нього є методи, які щось роблять. Що робить сам клас по собі? Ну, в зависимості від того, що за клас, там, не знаю, аутентифікацію робити, або там за вивод відповідати, або утилізацію. Ну, це вже більше починається, ми говоримо про інтеграційні тести, так, якщо mm-hmm. повністю це mm-hmm. тестувати. Окей, окей. Во. Так, блін, сорянчик. Деякі баги, да. Важлива частина, чому писати її треба юніт-тести. Так вийшло, що, не знаю, я приймаю також багато каєшок, ну, каєшки на софт-серві. І виглядає так, що більшість, дуже багато людей, можливо, більше 50% на проєктах не пишуть юніт-тести взагалі. Це фронтенчики, не знаю, чому так сталося, історично, да. От, і, відповідно, проблема часто пояснити людям, для чого взагалі треба писати тести. Да? Тобто, юніт-тести – це навіть не про баги. Да? Тобто, розумні книжки пишуть, що юніт-тести вам не приберуть повністю всі баги і не варто від них очікувати. Напевно, що головна мета юніт-тестів дещо в іншому. Defect localization, да? Тобто, якщо у вас всі методи і кейси покриті тестами, якщо є якась бага, вам дуже просто знайти, де саме бага, бо, в принципі, впаде тест, ну і покаже вам, що сталося не так. Так, ну, знову ж таки, ми будемо багато в цій презентації використовувати таке розуміння XU, це System Under Test, да? Тобто, тест дозволяє зрозуміти метод, який він тестує. Тобто в мене був реальний випадок, коли я прийшов тільки на цей великий проєкт, я працював на core фреймворку, і там core речі були покриті тестами, що було дуже зручно зрозуміти. Сама документація була така кволенька і не дуже підтримувальна, але по тестам було чітко зрозуміло, що робить конкретний компонент або конкретний метод, або конкретний сервіс там, да, його методи, і путем читання просто тестів. Слушай, еще вопрос такой. Да. Из реальности, так сказать. Представим, что ты клиенту объясняешь, что нужны тесты. Он говорит, так, а сколько займет это времени? Вот есть какая-то статистика по тому, сколько вот мы пишем без тестов и мы пишем с тестами. Например, если с тестами, то это на 30% больше нашего времени нужно будет. Вот это же основная информация, которая идет заказчику. Ну, дивись, насправді, коли в софт-серві є така штучка, як VBS для естімування, так? Ага. Вот. І в тій VBS є така метрика, як якщо ти там, наприклад, плануєш, що така-то таска займає стільки-то часу, то там є метрика, що 30% треба накидати на юніт-тести. Так, обично це докидують, і все одно ми не успіваємо навіть сейчас. Так, все одно, це залежить насправді від того, наскільки поставлений процес. Та, от ми зараз на проєкті конкретно йдемо до того, щоб цей процес був нормально поставлений. Але якщо ми говоримо про TDD із тих з мого досвіду, як я цю штучку імплементовую, і з досвіду різних щівачків, тобто спочатку довше виходить, та? Але потім, ну, принаймні, ті чуваки, які порівнювали, конкретних цифр я не маю, але казали... Ну, ти вже сказав 30%. Ну, 30%, так, да, це софт-сервіска метрика. Mm-hmm. От. Ну, але кажуть, що якщо поставити TDD правильно це, то воно навіть зберігає певний час. Оскільки люди набувають руку з часом, швидко пишуть тести і дуже добре думають про те, який код вони пишуть. Відповідно, там менше багів, менше проблем з тим кодом, менше рефакторингів, і, відповідно, час більше зберігається. Але ми говоримо про long-term проєкти. Да? А такі часто, як на софтсер заходить там на один рік, то, або якщо, не дай Бог, fixed price, да, то там ясно, що треба 30% накидати, може навіть більше. Окей, окей. От. Тобто, метод, основні моменти. По тестам, да? Тобто перевіряють, як він працює, допомагають роздуплити в бізнес-логіці. Ну і знову ж таки, тести – це документація, юніт-тести – це найкраща документація, в моєму розумінні. Нам простіше робити рефакторинг, якщо у нас добрий каверидж юніт-тестами. І насправді також це реальна штука, оскільки, знову ж таки, повертаючись до того моменту, як я працював на тому core фреймворку, нагадаю, що на той час ті речі, які ми робили, використовувалися 20 модулями, кожен модуль – це там команда з 15 людей. Так? Тобто масштаби дуже круті. І нам треба було переписати core-ліпку UI-компонентів на TypeScript. Так? Відповідно,
це були великі ризики, але оскільки сама оці core UI контроли були покриті всім конусом, тобто там були юніт-тести, інтеграційні, ще й end-to-end тести на сіліні написані, так. Ми навіть, ну, типу, після того, як ми переписали, багів була мінімальна кількість від тих консюмерів наших компонентів, скажімо так. От, це важливо. І навіть більшість багів відробилась якраз саме на етапі юніт-тестів. Це так, тільки з досвіду, чому важливо це писати. Так, ну, це, як казав, це вони також превентують від багів, але це не основне їх предназначення, насправді. Так, далі йде знову тупа анімація, сорі. От, first. Ну, всі відомо, всі вчать на каєшку first, ну, давайте пробіжимося. Так? Тобто тести реально мають бути швидкими, оскільки якщо вони раняться довго, то зросте загальний девелопмент час, так? Це погано. Девелопери починають дратуватися. Також є приклад життя, що недавно навіть на цьому ж самому проєкті інтродюстували якусь команд веб-тулу, яка для всіх там 20 модулів однаково ставить процес, ну, ранення тестів. І вона, на жаль, трошки не ідеальна, м'яко кажучи, і вона десь на 30% уповільнила ран юніт-тестів, що одразу вже сказалось на velocity команд, та, тобто на тому, скільки вони віддають результатів своєї труда, тобто це важливо. Ну і на стані психічному девелопері також так. Тобто тести мають бути ізольовані, тобто ми тестуємо тільки сам метод, всі зовнішні залежності ми мокаємо. Так? Ми про це ще будемо говорити далі. Більше в тих паттернах, які я хочу розказати, repeatable, ну, що вони повторюються і не падають. Так? Ну і знову ж таки, тест не має залежати на якісь зовнішні фактори. Це одна з передстепів, щоб вони були reduced repeatable. Self-validating, ну, в даному випадку ми більше говоримо про Angular світ, та й, наприклад, в React, там теж JS є, це все за нас робиться. Сорах і таймели – це також дуже важливі дві штучки. Ну, перше, це дуже, дуже важлива штука, яка не дуже часто на фронтендних, принаймні, проєктах, та й взагалі застосовується, тому що це, в принципі, спочатку довше, та, test-driven development, який форсить нас писати спочатку тести. Та. От. Але, знову ж таки, ми, коли пишемо спочатку тести, ми думаємо про те, який буде наш код. Продумуємо, накидуємо там, є різні техніки, там, наприклад, до листочку накидувати, які буде там, яка там буде логіка в тому сервісі, скажімо, в тому методі лежати, і по ньому потім пишеться тест. Та? Тобто, а не спочатку ми гавнячимо туди, коротше, метод на 70 лінійок, а потім такі, як я буду тестувати. Да? Ну і не треба писати юніт-тести для тестів. У мене був такий випадок в реальності ще на попередньому проєкті. Один раз клієнт-партнер наш поїхав до клієнтів, і там під час якоїсь гарної вечері клієнти йому кажуть, коротше, слухай, ми ж починаємо новий fixed price проєкт, а у нас все буде ідеально, а давайте ви нам, коротше, зробите 100% тест coverage. Ну, а клієнт-партнер, людина не технічна, сказав, так, звісно, зробимо, нема питань, записуй там контракт, даємо, все, круто. Ну, і потім, типа, коли це виявилося, і всіх почали нагинати писати 100% каверідж, то це майже ніколи не працює. По-перше, на грані фантастики зробити 100% каверідж, та, і це перша штука, і друга штука, де ви починаєте думати про те, як підфігачити каверидж так, щоб там було 100%, а не про те, щоб тести дійсно приносили користь. Тобто мій поінт такий, що думайте завжди про те, щоб тести приносили користь, це саме основне. Хай там буде каверидж спочатку нижчий, але вони мають бути всі make sense. Також тут немає презентації, але я хотів би там ще сказати про таку тулу, про яку сам недавно почув на вищезгаданому івенті, називається Striker. Це Striker.js. Це така тула для мутаційного тестування. Вона перевіряє, наскільки ваші тести нормальні. Так? Що вона робить? Вона мутує відповідний метод, який ви тестуєте, і дивиться, чи тест падає, чи ні. Також дуже крута штука. Я ще не спробував, але дуже всі, ну, той чувак рекомендував це. Чим відрізняється, ну, обичного запуску тесту? Ми ж, собственно, і перевіряємо, падають ли тести чи ні.
А це, ну так, да, але в нас може бути часто таке, що кейс такий реально, да, що ми запустили, тести всі зелені, а баги все одно там, наприклад, якісь є на лозіці. Або тести, ну там це такий антіпатерн, завжди зелені тести є. Там часто інколи може так написати, що він завжди буде проходити. Відповідно, постає питання, яка ж користь в ньому. Та? І ця тулза якраз вона, ну, бере і міняє source code і дивиться, що, ну, чи тести реагують, чи ні. От. Наскільки я знаю, така штука і в Java є спеціальні для того штуки. Ну, воно мені виглядає реально штукою, яку make sense спробувати. Хоча б, щоб валінути для себе. Та? Насправді її також можна вбудовувати в CI, і щоб CI це робив за нас перевірку. Ну, але, ну, ж таки, можете глянути. Цікава штука, я ще не перевіряв, тільки так просто кажу. Так, TDD, да? Ну, ми вже про це говорили, що ви просто плануєте те, що ви пишете, плануєте свій метод. Це насправді прикольно. Це одна з технік, там, що ви працюєте, там у вас є якийсь листочок, ви приблизно накидуєте план, який там метод у вас буде, що він робить, накидуєте на це тест, а потім накидуєте сам метод. Ну, перевірено на практиці, ну, реально покращує якість коду, ну, в рази. Так? Тому що навіть коли просто люди пишуть тести afterwards, так чи інакше люди там грішні, да, там, хочеться накидати побільше метод, не розбивати його, і потім починаються проблеми з тим. І з maintainability, да, з тестабельністю, і з багами, і з таким іншим. Значить, це важлива така штучка. Так, йдемо далі. How to write testable code. Да? Тобто, коли ми почали, реально у нас є на наших проєктах архітектурна групка, і ми почали думати взагалі, як покращити процес юніт-тестування, який, скажімо так, не дуже ідеальний зараз прямо, м'яко кажучи. І перше, про що ми, ну, прийшла така ідея, а як все-таки писати testable code? У нас, на жаль, немає там TDD, та клієнти, скажімо так, не хочуть на це витрачати гроші додаткові, їм треба фічі, як обично, кліпати, та. От. Але ми хочемо якось вплинути на цей процес і принаймні про якось поговорити. Ну і прийшли до того, що спочатку вартує DL пояснити, як писати testable code, про що треба думати. Та. Я недовго думаючи просто взяв, ну, коли я робив попередню презентацію для своєї команди, я там сам виводив якісь стейтменти, а потім я роздуплився, що є ж прекрасний Angular Style Guide, де насправді все написано вже, просто треба його уважно почитати і, наприклад, пошукати в тексті по слову тестінг. Та? Тобто, зразу там буде розказано, що Single Responsibility, да? Коли ви думаєте про Single Responsibility, коли пишете код, неважливо, чи то компоненти, чи то сервіси. Тобто, коли у вас ваш юніт робить щось одне, відповідно, він стає більш тестабл. Ну, в наступних слайдах трошечки буде детальніше про це. Туди ж входять маленькі функції, кожна, яка відповідає за себе щось. Я в презентації тут додав зразу лінку на Style Guide Angular, можна буде просто клікнути і подивитися більш. Та. Тобто там це, знову ж таки, пішло від Джон Папа, автор обох Angular Style Guide. Ну і він каже, що маленькі функції. Да? Ну тут він каже, знову ж таки, аж до 75 лінійок, насправді це також багато. Мені здається, що 30 там лінійок, 30-40 – це потолок. Delegate complex logic to service. Так? Ще з Angular 1, бо пам'ятаємо, make component as slim as possible. Ніде ця ідея не ділася і в другому ангулярі. Так, є силочка, знову ж таки. От. Ну, відповідно, у нас більше reusable і більш testable код стає з цим. Чому? Да? Там, тобто, коли у нас логіка в тест, винесена в тести, її можна протестувати гарно в тестах і в компоненті просто ізолювати і замокати, що спрощує процес тестування самих компонентів. От. Ну і приклад. Та, тобто, як не писати? Тобто, ви тут можете побачити приклад офіціальної документації Angular-чика. Є якийсь get heroes, він тут прямо бере коли HTTP, там робить певні маніпуляції з ним, тут є catch batch response, hide spinner і таке інше, да? Як це по-правильному зробити? Тобто є просто сервіс hero service, і там є метод get heroes. І відповідно ця вся логіка там інкапсульована. Відповідно, ми покриваємо тестами
get heroes. Дуже гарно. І ми вже в самій компоненті не переживаємо за це. Ми в компоненті самі тестуємо тільки логіку, яка ну, для компоненти присутня. Там показати, скрити якийсь флажок, щось таке. От, далі. Презентаційну логіку в компонент клас, так? Тобто про що це значить? Часто в ангулярчику є спокуса тримати логіку в HTML, там писати всякі іфи, воно до добра не доводить, так? Знову ж таки, одна з причин – це testability, як ми це будемо тестити, так? Тобто, от приклад. Є певна логіка в цьому класі, як не можна, так? І приклад, як от, наприклад, як треба з тої штучки робити там. Окремо у нас з'являється метод avg-power, який робить певні там калькуляції. Тобто така штука. Далі, ну, знову ж таки, говорити сервером через окремий метод. Так? Тобто ми вже бачили приклад, якщо у вас є якісь маніпуляції з HTTP, неважливо, чи це перший Angular, чи другий Angular, виносимо це в окремий сервіс. Ви знаєте, що, в принципі, мокати геморно HTTP-коли, та? Тому, знову ж таки, якщо це буде в компоненті, нікому від того краще не стане. Виносимо це в окремий сервіс, там покриваємо це тестами, якщо потрібно, і, відповідно, в компоненті просто мокаємо, і все. Це дуже важливий момент також. Так, ми пройшли ніби все по секції, як писати maintainable code. Можливо, є по цьому питання якісь? Нема питання. Мене взагалі чути? Є тули для того, щоб людей заставити це автоматично робити. Я не знаю про такі тули. Сіла. Так, да, Міша, є техлід, який має права мерджання, так? Ні, ну, смотри, наприклад. Мы можем сделать, например, там... Можем подключить сонар, да? Тобто є сонар. В сонарі можна трекати код каверидж. І виставляти певні quality gate. Типа, наприклад... Когда мы получим, що люди будуть писати на 80% каверидж? Ну, да. Вот. Тобто, ну, я не знаю. Я знаю сонар. Як дієвий спосіб заставити і техлід, який, коротше, перевіряє і знову ж таки. Да. Можливо, тут із присутствуючих тут аж 42 людини, можливо, хтось знає кращі методи Shard Experience. Спать на роботі. Це вже практикуємо, але не працює. Так, тобто зараз говорить Міша, то якраз мій техлід, і ми якраз боремося з імплементацією, щоб люди писали юніт-тести. Да? Ну, тобто це про девелоперів. Девелопер мачурний, він, його не треба кожен раз бити палкою по голові, коли ти пиши юніт-тест. Його треба, ну, після того, ти його раз проб'єш, нормальний девелопер починає писати їх і не замахує всім тим, що він забуває їх писати. Якщо девелопер далі забуває їх писати, то тоді є апрайзл, на якому девелопері можна офіційно дати веслом по хребту з послідствами. От. Ну, тобто, це ж професійний підхід просто. Ми ж ніби професіонали, ми на роботі. Є певні роли, які треба виконувати. Так, а разве це все про те, щоб дати по хребту? Що ти маєш на увазі? Ну, заставлять что-то делать, это уже не работает, нет? Ну, то есть априори не будет работать процесс заставлять заставлять писать юнит-тесты. Никто не любит писать юнит-тесты. А если ставится вопрос про заставлять писать юнит-тесты, то это априори... Окей, а что ты пропонуешь? Собираться, еще раз собираться, говорить зачем. Дивись. Ну, я розумію, що це капітан очевидність, да, збиратися і говорити зачем, да. Ми, наприклад, збираємося вже напротязі півтора року N раз, напевно, вже п'ятий раз в команді, так, і говоримо. Ну, сорі, але інколи розговори не допомагають. Та, тобто, все пояснення пояснено на прикладах, роз'яснено, чому це треба писати, які бенефіти у нас від того будуть, які бенефіти у нас, чому у нас проблеми через то, у нас через то проблеми. Все вже очевидно і так. Ну, що ще треба зробити? Ну, я не знаю інших підходів, сорі. А є, наприклад, не юніт-тести, а end-to-end-тести? Є end-to-end-тести. Так, ну, в моєму розумінні, може бути, не цікаво писати юніт-тести, але end-to-end-тести в цілому достатньо цікаво писати.
Могут ли end-to-end тесты хорошие, извините, хорошие покрыть юнит-тесты? Ні, не можуть повністю. Знову ж таки, вертаємося до того конусу. Та? І це не те, що я так придумав, це, знову ж таки, інфа з різних джерел і з людей, які дуже багато спрацюють з тестами. Тобто, знову ж таки, юніт-тести – це дешево і швидко. Та? Треба починати з юніт-тестів і покривати якісь певні сценарії. Навіть в офіційному стайл-гайді Angular, якщо ви візьмете і проскролите Angular testing вниз, там буде написано, що prefer unit test over end-to-end test. Тому що, ну, типу, в Angular і в React так само, да, рекомендують тестувати навіть HTML-ку. Тобто дивитися, чи там компоненти, коли працює, чи появляються там певні елементи в компоненті, чи вони пропадають. Рекомендує офіційний Angular стайл-гайд робити це в юніт-тестах. Тому що end-to-end тести – це behavior, більше driven тести, да? End-to-end тести – це не девелопер собі придумав і покриває, а тут уже треба, щоб QA писали тест-кейси певні, і ті тест-кейси автоматизовуються. Тоді є якийсь бізнес-велю з того. Але знову ж таки, ми в тих тест-кейсах девелопер просто навряд чи зможе покрити всі сценарії. Та? Для того, щоб всі сценарії покриті, клієнти часто реквестують automation команду окремо, правильно? Да, согласен. Такой тут вопрос есть насчет покрытия 100%. Даже если мы говорим про абстрактные 60%. Насколько правильно смотреть 60% покрытия всего приложения, а неправильно ли посмотреть, например, покрытие, возьмем, сервиса или какой-то отдельной единицы, которая более, возможно, реально правильно, откроет та, картину? Так, я згідний абсолютно. Тут, тобто зараз якраз от основне, як на мою думку, в юніт-тестах тестувати місця, де є логіка. Та? Тобто, якщо є обмеження в часі, якщо є прешер зі сторони клієнтів кліпати фічі і їм взагалі пофіг на тести, та? Тобто вони не хочуть навіть на це часу, як таковий, тратити, то як мінімум треба дивитися на каверидж сервісів, де у нас є логіка. Як самий такий болісний елемент. І ще я хотів би сказати, мені дуже подобався слайд твій прошлий про организацию компонента, где нужно выносить логику в сервис. Мог бы ли ты еще что-то посоветовать именно от этого? То есть не с точки зрения тестирования, потому что, вот, например, вот такой вот вынос о своей логике работы с данной в сервисе, он упрощает, помимо того, что он упрощает тестирование любое, даже юнит-тесты само собой. Вопрос тут больше, как организовать компонент настолько хорошо, чтобы, например, не было смысла тестировать компонент, а был смысл тестировать околокомпонентные вещи. Будь то классы, будь то сервисы, будь то еще какие-то структуры. Ну, это такое достаточно абстрактное питание. У нас времени, думаю, не хватит на это. Да. Это философские питания. Ну, это стремление к идеалу. Ну, всі, як говориться, ті патерни. В сервісі, в компоненті у нас має лишитись тільки якісь мінімальні лінійки коду для маніпуляції з домом. Там, ну, там, як я казав, флажочок показати, скрити щось, та? Або передати якісь конфіги, або передати дані в дочерні компоненти і таке інше. А вся логіка валідації, там, комунікації з бекендом, все в сервіс. Це те, що я можу сказати. І далі вичищати до ідеалу. Спасибо. Якось так. Ну, сорі, це більше дуже філософське питання. Якби ми були на якійсь конфі, це можна було піти на каву і там подіскасити. От, давайте рухаємося далі. Хочу поговорити про код-смели, далі буде, ну, більше теорії. В кінці там є, вказується посилання, ну, в смислі, на книжку, яку make sense почитати, вона досить велика, там 700 сторінок, і вона більше про X-Unity, та? Але в цілому там всі загальні речі, які аплаються до будь-якої мови, і можна почитати для того, щоб отримати певне розуміння. От, значить, перше, да, ігор-тест. Що це говорить? Да? Ми робимо забагато експектів в нашому тест-методі. І, відповідно, важко зрозуміти, про що взагалі в кінці цей тест. Ми згадуємо, що основна мета тестів також це бути документацією. Тобто один тест, один експект. От, якось так. Сорі, можна вопрос? Да. Ну, якщо то в одному тесті має смисл написати, к примеру, два експекти, що ти ждеш, що произойде те, і це... Ні, ну дивись, там, де воно реально make sense, є сенс, та? Але не злоупотребляти. Ну, взагалі, в будь-якій штуці, які ми робимо, має бути common sense на першому місці.
Та, тобто є патерни, є правила, які нам допомагають утримуватись перших певних межах, але є також common sense. Де make sense зробити два експерта, окей, але, ну, знову ж таки, треба дивитися, є для того код рев'ю, щоб воно реально було understandable. Згідно, Сергій? Да, спасибо. Okay. Представь, что у тебя метод, и на вход он получает что-то, и на выход выдает. И вот ты на вход можешь, например, там придать отрицательное число, положительное, ноль, не число, или вот это все ты в один тест будешь пихать, или это по-разному будешь раскидывать? Это будут разные экспекты? Ні, напевно, в цьому випадку, напевно, один буде експект. Хоча треба дивитися. Можливо, я би по-різним розбив. Наприклад, ми тестуємо, що... Смотрите, в один експект хорошо вносити такі штуки, як, наприклад, метод визвався, і метод визвався з такими-то параметрами. Тоді він тебе напише о тому, що перший, він тебе напише, що якщо він не визвався, то він напише, що він взагалі не визвався. А якщо він визвався, але не з тими параметрами, він тебе одразу скаже, що він не з тими параметрами визвався. Чаще всего это правило работает только, когда ты пытаешься одну штучку такую оттестить. Ну, в большинстве случаев всегда нужно писать один и... Да. Проще забить это себе в голову и не думать. Да, и не паритись. Я ще забув сказати одну важливу штучку стосовно цього питання. На попередніх слайдах я вказував, що мета тестів також defect localization. Тобто, якщо ми візьмемо і запхаємо три експекти, там перевіряємо різні кейси, як метод себе поводить в одному тесті, і відповідно, коли буде бага, буде довше, ми будемо довше роздупляти, що впало. Так? Коли є один експект, сразу зрозуміло, чому. То есть три експекта в этом случае? На мінус, ну, напевно, на нолі і на плюс? Ну, напевно, да. Окей, окей. Вот. Ну, але, знову ж таки, я б ще дивився по common sense також. Conditional text logic, да? Ну, тобто є випадки, навіть я от пошукав по нашим проектам, по нашим іншим модулям, вже тут не став, ну, приклади сюди писати, тому що це буде в інтернеті. Знову ж таки, можете побачити, що презентація така досить абстрактна, щоб ніхто не образився. Але в деяких юніт-тестах є іфи і лупи, та? Що, знову ж таки, не покращує читабельність коду. А краще розбити на декілька ітів, чим лупити туди іф якийсь, чи if-else, для обох конструкцій. Ну, сам тест-метод я маю на увазі. Та? Якщо ми там робимо якісь табики, то фікстури, сетапаємо окремо методу, хай там буде, да, там набуваємо даними. Але в тест-методі того немає. От. На жаль, воно є. Ну, не в нашому конкретному модулі, за який ми відповідаємо, але в інших є. І цього треба уникати. Hard to test code, так? Sorry, у мене є комент к предыдущему скрину, там, де говорилася речь о том, що для каждых кейсов свой тест. Некоторые фреймворки позволяют, написав один тест с помощью атрибута, ну, .NET, да, там X unit, N unit, они просто позволяют подавать матрицу параметров, и потом, когда они хранят, они их показывают как отдельные тесты. Вот это помогает покрыть как бы различные вводные параметры, но на тест-матрице они выглядят как отдельные тесты. Круто, классный коммент. Ну, тобто, якщо фреймворк дозволяє це робити, це круто. Наскільки я розумію, знаю, наші джасміни і джасти такого не вміють робити, ті, що відносять до фронтенду. Окей, рухаємося далі. Hard to test code. Прості, а можна переб'ю. А як ця технологія називається? Ну, это... Понящие матрицы. Я сейчас не помню сами атрибуты, по-моему, это n-unit. Ты, написавший тест в атрибутах к методу, ну, самому тесту, описываешь входные параметры. То есть ты можешь подать там три варианта. И потом, когда уже тест ранится, они выглядят как три отдельных теста со своими входными данными. То есть, ну, и вот видно, как на каком из входных данных упал тест, и ты смотришь уже только этот кейс. Классно. Тобто, я хочу додати, тобто це виглядає як окремі тести, те, що говорив Влад, що для кожного кейсу треба писати свій тест, чим да, я просто, і погоджуюсь. Просто не треба копіпасту робити. Да, то есть, ну, да, логика теста одна, но разные входные данные, и они показываются как отдельные тести. Окей, круче. Ну, тобто, якщо є така можливість, то її, звісно, треба використовувати. Це мається на увазі параметризовані тести. Параметризовані вони називаються. Да, і вони не є найкращою практикою використання, тому що вони носять неочевидні стають.
Ну, они не часто используются, но они позволяют как раз решить вот этот вопрос. Ну, що цікаво, оці паттерни я якраз всі брав з книжки X-Unit, та, де також писала, що краще це окремо робити штуками. Ну, дивіться, це дискутабельна тема, є такі штуки, як параметризовані тести, треба дивитися, чи make sense юзати, чи ні. Пробувати, ну, мені здається, що кожен проєкт різний по-своєму, треба дивитися, що більше вам підійде. Так. Ну, знову ж таки, ми говорили про hard-to-test-код на попередніх слайдах, я цілу секцію тому присвятив. Треба думати, що ви пишете. Test-код duplication, ну, це очевидна штучка, та, що є якісь куски кода, які repeatable, та, може думати про те, як їх виносити в окремі методи, але, знову ж таки, тут треба бути дуже обережним, тому що ми далі будемо говорити про один з тест-мейлів також є, і коли у тебе там все реюзабельне, ти щось поміняв, і у тебе починає розвалюватись половина тестів. Це фігово також. А у мене вопрос, є якийсь порог процента, який дозволен на проєкті в плані дублікейшн кода? Не чув про таке, можливо, хтось знає, я не чую. Ну, потому что да, это спорный вопрос. Есть точки кода, которые, ну, они выглядят как дубликейшн, но они могут выполняться там в разном скопе, и по сути это разный код. Но различные там тулзы, метрики, они показывают, что у нас есть дубликейшн код. Да. Ну, я таких цифр не знаю, на жаль. Ну, допустим, как кода coverage, приемлемо там 80%. Возможно, есть какой-то минимальный порог там для кода дубликейшн. Можливо, тут я бачу, ще люди підходять. Друзі, якщо ви маєте якийсь knowledge, та... то, будь ласка, підказуйте зі свого досвіду. Вопрос, що вважати повторяючимся кодом? Понимаєш, на якому етапі у тебе починається повторення, на якому це, типу, він різний? Одна строчка, дві, три, п'ять, или вот как, или они похожі в принципі? Тут нет чіткої грані. Тут дуже індивідуально, мені здається. Так, извините, такой вопрос. Я был уверен, что дубликации в тестах это хорошо, потому что как бы тесты и юнит-тесты независимы, все такое. Да, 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 да. Ну, це також про це поговорюється. Ну, суть дело в том, что у нас есть такая проблема с тем, что ты, типа, например, там поменялась логика, и тебе надо в 8 копиях поменять ее. Вот мне вот это бесит. Тоже вопрос. Ну, тоже тобто тут треба дивитись. Та, з одної сторони бесит копіпастити, з іншої сторони треба зробити обережно так, щоб все не розсипалось по щелчку. Ну, знову ж таки, треба дивитись на кожному проєкті. Test logic in production. Да? Є така штучка, часом як правильно це сказати, да? Там, фіксують якийсь юніт-тест і паралельно з ним підфікшують під юніт-тест сам метод, та, який вже є. Або просто залишають якусь логіку тільки для юніт-тестів в коді, що також є дуже поганим. Та. Тобто, ну, у нас є код, який виконує певні бізнес-задачі, у нас є тести, які це перевіряють, вартує це змішувати. Ну, на рев'ю це також має бути видно дуже чітко. Так. Behavior смели. Ми переходимо до таких, ну, більше від девелоперських до техністських штучок. У нас буде секція також ще в Project Smell. Та? Тобто перший еретик тест. Це часто буває, можна на Jenkins побачити, коли виглядає ваша сяйка, як така світлофорчик такий, да? Там червоно-зелене, червоно-зелене, жовте, червоно-зелене, червоно-зелене. Да? Тому що якісь тести падають якийсь час від часу. Та? І це дуже фігово. Наприклад, у нас на бекенді є така ситуація, ми зараз думаємо, що з цим робити. Є багато тестів, які пов'язані з датами, і там вони написані... Мене чути? Вже так. Да, о, сорі, я случайно видірнув мікрофон. Вони написані таким чином, що, наприклад, якщо, не дай Бог, CI-ка запускає в midnight тест, то вони падають. Так? Ну, один з прикладів. Тобто це погана практика. Якщо така штука є, то треба розбиратися, в чому проблема, і фіксити. Ми зараз будемо говорити про такі загальні, ну, речі більше, що, на що дивиться більше лід. Fragile тест, так? Ну, тут є така от картинка. Да, це коли ніби, ну, у нас недобре ізольовані тести, і міняється щось в інших тестах або в інших незалежних компонентах від теста, а падає сам тест. Тобто це також погано, і цю штучку треба фіксити.
Дебагінг, так? Значить, якщо нам треба реально сідати і мануально дебагати і розбиратися, чому падають тести, також такі кейси бувають, що ніби з софтом все нормально, а сам тест чомусь крешає, да? Там якісь є проблеми в самому тесті, тобто треба це фіксити. Тобто, тести, ми не маємо розбиратися, чому там наші тести падають. Навпаки, тести мають нам, це наш інструмент, який дозволяє, скажімо так, менше часу на дебаг тратити, зразу роздупляти, що проблема. Ну, насправді, мені здається, що у нас, ну, принаймні на фронтенді, більше з end-to-end тестами такі чудеса можуть виникати. Але якщо криво написати юніти, то можливо і там. Так, Project Smile секція. Ну, це вже ще більш ми йдемо в high level, так? Баги тест, ну, знову ж таки. Баги регулярно в тих тестах, як я казав, знаходяться. Знову ж таки, да, там, типа, впав білд, всі кіпішують. Що случилось? А, це тести криві. У нас таке буває з end-to-end тестами частіше. От, але, в принципі, я думаю, що такий кейс і для Unity, можливо, там. От. Ну, це болюча тема, так. Ми, у нас якраз вона є, ми з нею боремося, і у нас ціле цієї презентації було якраз якось популяризувати ідею юніт-тестів серед людей і форсати їх писати ті тести. Не заставляти, не примушувати, а саме якось просто стимулювати, мотивувати їх писати. High test maintenance cost. Та, ну, воно виходить з першої штуки, там, де баги тест, та? Тобто, коли на самі на підтримку тестів тратиться більше часу, ніж на там, написання самого коду. Таке теж буває. І знову ж таки, одна з причин, чого це буває. Воно, насправді, це всі проблеми пов'язані. Да? Наприклад, там conditional код є складний якийсь з ефелсами, з лупами внутрі. Ясно, що розбиратися інколи, чому воно падає, це буде трата грошей. І з цим треба дуже швидко боротися. Так. Ну, знову ж таки, це все веде до slowdown development. Production bug. Ну, от. З одної сторони, я вже казав, що юніт-тести – це не та штука, яка прямо повністю у нас збереже від production bug'ів. Як на мене, оцей от весь конус має бути імплементований, і тоді буде щастя. Так? Ну, але, знову ж таки, дуже рідко, не часто клієнти розуміють, що це потрібно робити. Але, на мою також думку, якщо ми як мінімум тестуємо логіку якусь в наших сервісах добре, то це допоможе в майбутньому уникнути якихось багів неприємних. І знову ж таки, швидшою швидкістю реагування на багів і викачування нової версії. От. Так, тут ще є певні кейси, я пододавав, так? Чому можуть бути баги на продакшені? Це такий слайд також буде реалізатись потім на end-to-end тестах. Ну, не часто раняться тести по багатьом причинам. Часто буває, що серваки слабкі CI, яка нормально не працює. Ну, наприклад, у нас, так? Тобто, у нас взагалі наш проект, мені здається, на якому ми працюємо, він в собі дуже багато всяких ND-патернів має, тому що він девелопається вже 10 років, буде ювілейчик. От. І він ще досі повністю не в продакшені, тобто 10 років йде девелопен. Да. І там дуже багато проблем, в тому числі з тестами, чому так все довго відбувається. Там, наприклад, там, в один момент, коли там, закінчується спринт, всі починають активно мерджати, Jenkins, машини, серваки загинаються, перестають взагалі ранитися. Далі, ну, деякі тести провтикуються, не пишуться. І є тести Never Fail Test, як я писав, та? Тобто, які є для виду, для кавереджу. Також погана штука, і це все може вести до продакшн багів. Патерни. Так, у нас тут лишається небагато часу, ну, пробіжимося швиденько. Та? Teardown. Насправді, мені виглядає, що в Angular 2 з тест бедом ті проблеми пофіксились плюс-мінус. Але в першому ангулярчику ми на одному з проєктів зіштовхнулися з такою проблемою. Не знаю, чи є Антон на зв'язку. От. Але через такі штуки, що не було авторіча, не підчищалося оці от штуки. Там був такий кейс, що на, я не пам'ятаю, скільки там, 1000 чи 2000 юніт-тестів, вони вижирали десь 3 гігабайти оперативної пам'яті.
через те, що не чистилась memory. Після того, як почали використовувати цей авторіч і вичищати, відповідно, memory usage зменшився до 300 МБ. От. Тобто там просто воно дійшло до того, що Jenkins падав з ексепшеном, що memory закінчилась. До свидання. От. Тому teardown, знову ж таки, треба думати. Це не завжди, не обов'язково. Можливо, мені здається, така штука може бути із Angular'ом другим, із React'ом. Так само, якщо ми описуємо там десь зверху якісь значення, і потім ну, використовуємо їх, і вони десь не видаляються. Ну, memory leak'і, так? Тобто memory leak'і в тестах також є, і з ними треба боротись. Тобто, якщо ви бачите, що у вас реально раняться тести, і навіть на локальній машині вони у вас хавають там пару гігабайт, то щось з цим не так. Давайте ще поговоримо фікстури, да? Тобто, це тест-фікстура, да, це дещо, що допомагає ну, на постійній основі тестувати ваші елементи, підготовлювати інпут-дати або створювати якісь дані. От. Ну, в Angular-чики є такий приклад з компонент фікстура, в другому є, який по факту це врапер навколо інстанса компоненти, ну, і використовується як тип, дозволяє більш ефективно і зручно тестувати ці всі штучки. І буквально парочку патернів про фікстури, і вони всі дуже discussable, та? Тобто, ну, ідея така, що під кожен тестик ми робимо мінімальну фікстуру, та? Та, ну, знову ж таки, тести не засрані цими інфраструктурними, ну, в смислі, багато data preparation і таке інше, так? Їх легше читати, і вони швидші. Але є стандартна текстура, да, там цей паттерн говорить про те, що треба дизайнити, да, якусь стандартну текстуру і реюзати її між тестами. Так само ну, ми реюзаємо дизайн самої структури. І фреш фікстура кожен тест конструює для себе, для своїх приватних потреб таку фікстуру. От. Що ще я хотів тут говорити? Да? Тобто, щоб у нас не було також, якщо ми постійно створюємо фреш фікстури, може бути певні проблеми. Да? Значить, треба про ці всі штучки тримати в голові і дивитися. Ну, шарит фікстури – це, відповідно, ми реюзаємо між тестами, так? Якийсь, може, пресетап даних, от, між різними тестами. І, знову ж таки, це може побудити проблему. З однієї сторони, у нас немає копіпасту, з іншої сторони, у нас можуть початися проблеми. Та, там, типа, комплексіті ускладняється і, знову ж таки, ефект той розваленого жигуля. От. Також є така штучка, як тест-дабли. Ну, зараз це я хотів би просто пробігтися. Загальні якісь визначення, які не завжди очевидні фронтенд-девелоперам, особливо, якщо вони там дуже довго працюють, але не стикалися з юніт-тестами або не стикалися з термінологією. Та? Тобто є тест-дабли. Тобто ми, у нас є наші, це те, ну, ці штучки, які ми переважно говоримо, грубо кажучи, мокаємо. Да? Тобто у нас є наш компонент, який ми тестуємо, але він часто, ну, система DAR-тест, у нас є наш сьют, але він може залежати на інші компоненти сервісу. Так от, ми тест-дабли – це щось, чим ми підміняємо ті інші компоненти сервісу для того, щоб ізолювати наш юніт-тест. Я тут виписав, накидав парочку найбільш розповсюджених от в ангулярчику, да, з чим ми стикаємося. Тобто у нас є тест-стаб. Тобто у нас є якийсь клас. Sorry, пересохло трохи. З якимось методом, і ми їм підміняємо наш ну, реальний клас, на який ми залежимося. Ну, це робиться через тест-бет досить зручно в ангулярчику. У нас є спай, щоб ми можемо дивитися, як діє той метод, який ми підкидаємо. І у нас є mock-object. Та? Тобто mock-object, ну, тут хороший приклад, також екстендується від реального об'єкта. Також і тут підставляється. І ми можемо верифікувати, як саме сьют, чи сьют, ну, чи сьют коректно використовує оцей об'єкт, на який він залежить.
Вот. И... Да. А в чем велика разниця мока, стаба і дабла? Це немає як такої великої різниці. Ну, бачиш, там, якщо мок по термінології ми беремо від реального, то в стабі ми просто самі підставляємо це значення, конструюємо. Да? Ну, а спай – це чуть-чуть інша штучка. Це ми дивимося, як там реагує той компонент, який ми стабуємо. Тобто тест-дабли – це про все це все тест-дабли. Просто як різновідності. Це для термінології, скоріше, більше. Ну, тут можна розділити таке поняття стаб і мок. Мок підрозуміває підміну якогось результату при визові. А стаб – це проста заглушка, яка просто ну, обворачує якийсь пустий визов, нічого не возвращає. Там ще є фейк-об'єкт, дамі-об'єкт. Тобто термінологія досить обширна в цій галузі. Вот. Я тут її вставив, скоріше, більше для оздойоблення, щоб ми розуміли, що, які штучки ми використовуємо. Інколи Окей. Це важливо, коли ми спілкуємося з кастомерами, які є, ну, скоріше, зачастую, да, там, особливо чіф-архітекти, бекенщики, так сталося історично, да, у клієнтів. Це переважно старші дядьки, які там вже 40 років програмують, і їм зрозуміли ці всі штуки, да, бо вони, ну, у них першими з'явилися, скажімо так. Також у нас є от один з різновидностей fake object, це от якраз дуже легка заглушка, імплементація fake object, як варіант. От, знову ж таки. Ну і summary. Тут, напевно, три степи, які я хотів би підкреслити. Та. Якщо є можливість спробувати писати тести першими, та? Тобто я дуже часто зустрічаю, що на проєктах кажуть людина каже, що от, ось це дуже цікаво на проєкті, я ніби все швидко роблю, і хотілося б чогось нового попробувати, ну, а чому не спробувати писати першим тест? Якщо є час, якщо ти реально довго на проєкті, спробувати реально це застосувати. Особливо, якщо ти, наприклад, лід під проєкти якогось, у тебе там є фронтенщики, ви там класу встигаєте, попробуйте засетапити собі таку штуку. Ну, прикольніше, коли цього хочуть кастомери, і вони платять гроші. Також був кейс реальний. На жаль, мені не довелося попрацювати на такому проєкті, але це був якийсь теж також івентер. Чуваки розказували, що їм кастомери поставили задачу от TDD, це саме основне, і ми готові платити гроші, хай це буде довше, але, будь ласка, поставте цю систему і проведіть її довше. Ну, і, відповідно, там хлопці показували, наскільки бенефітів їм принесло, то всі щасливі, всі замовники щасливі. Ну, знову ж таки, на презентаціях ясно, на конференціях показують це класно. Насправді, на проєкті, я думаю, все не так прикольно, але щось в цьому є. Ніколи не пишіть тести заради тестів, та, ну, матюкати собі не можна. Ну, коротше, ви поняли, та, ідею. Пишіть тести, які дійсно принесуть value, користуючись тими всіми підсказками, що я постарався зібрати всі презентації. Ну і знову ж таки, думайте про maintainability, щоб тести можна було дійсно підтримувати нормально. І ну, дивіться за memory також, щоб не було проблем на Jenkins. Тобто, якщо вони є у вас локально, то, напевно, краще пофіксити їх до того, як вони почнуться на Jenkins. Бо дуже залежить від потужності машин. Та? Тобто, в нашому випадку, наприклад, у нас Jenkins досить кволенький, і на у девів все ранилось. Але все одно зауважували, що меморі росте, та, але не зверталася на увагу, думаю, нічого страшного. А коли воно завалилось на Jenkins вже, та, то задумались. Ну, коли бувають машини, серваки потужніші там стоять, і воно спочатку починає деякі падати. Тобто по-різному, але за цим треба слідкувати. Фух, силочки. Реально є сенс ангулярщикам перечитати Angular Guide Testing, де дуже, там реально цілий труд чувачки зробили, де реально все-все-все описують, як, що робити, де там у нас таби, де там моки, де там спаї, як тести організовувати і таке інше, як використовувати тест-бет правильно. На першого англійчика такого definitive guide не було, та й тест-бета також не було. Для React є React Testing, там менше, але знову ж таки досить непогано описано використання і Jest-у, і Zoom-а. Вот. І є отака книжка, оскільки це на Ютубі буде відео, я тут не ставив
лінку на наш репозиторій з книжками Мусовсарівські, але ви, напевно, знаєте, де він знаходиться. Якщо не знаєте, ви можете мене пінганути, я скину ссылочку. Ну, знову ж таки, ви коли до каєшек готуєтесь, там є посилання на букпортал. Да? На тому букпорталі є ця книжка, має сенс її почитати. Принаймні, пробігтись по діагоналі, вона дуже багато дає розуміння. От. Ну і дякую за увагу, можливо, ще якісь будуть питання. Да, есть вопрос, если можно. Да, да. Такое давно у меня дилемма. Представим, есть сервис, который просто получает данные, один метод getData, observables, HTTP, все такое. Ага. И есть приватный метод adaptData. Там происходит какое-то адаптирование. И стоит задача написать тест на вот этот сервис. Да? Первое, ну, давай так, три разных идеи, как это сделать. Первое, это не так, чтобы не делать этот флаш и как бы эмулировать HTTP запрос, то мы идем в метод адапта и пытаемся протестировать его. Но тут проблема в том, что он приватный, мы там через невероятно красивый код все равно его тестируем. И вроде как все хорошо, но мы тестируем приватный метод, что неправильно. Второй вариант – это сервис разбить на два сервиса и, соответственно, сделать один сервис, который будет один метод публичный адапт, его уже тестировать. Тут проблем нет, но получается, что мы сервис, который адаптирует, протестировали, а сервис, который вызывает HTTP-ком, мы его не протестировали. И третий момент – это делать этот метод публичным и тестировать его. И четвертый вариант – это тестировать сразу метод, который вызывает, но там нужно эмулировать запрос. Где истина? Что правильно в этом всем? Ну, дивись, у мене трошки підгорів мозок від тої всієї інформації. Я так, напевно, не згенерую тобі відповідь. Давай зробимо так. Напиши мені просто листа, або в скайпі просто мене можеш додати. І оці кейси розпишеш, я тоді спокійно гляну, тому що я так не згенерю ідеальне рішення. Добре, але я окей потратити час і подумати, просто напиши мені. Хорошо. Угу. Так. Можливо, ще питання є. Так. Це фікстер, який допомагає нам тестувати компоненти, які зв'язані з цим компонентом. Саша, ти пропадаєш. Я плохо слышно. Слышно нормально? Так. Ну, у нас, говорю, є... Знову пропадаєш. Не чути нічого. Хтось чує, Саш? У Саші просто дуже модні, хороші наушники. А, слышимо подавление, напевно? Не знаю, но они, видишь, хорошо работают. Скорее звук. Алло, с подавлением. Слышно? Да, давай, Саша, еще раз. Алло. Да, слышно. Вот, чтобы наушниками не научился пользоваться. Алло. Да. Все, извините, пожалуйста. У нас в ангуляре есть фикстер, который помогает нам. Которые помогают нам тестировать темплейты, которые, ну, компонентов, правильно? Окей. А в AngularJS что мы используем, ну, чтобы нам протестировать темплейт? Конкретно, ну, це більше до нашого проекту, напевно, відноситься та штука. Ну, да. В нашому випадку, оскільки у нас деви пишуть NTN-тести, і часу не дуже багато, то я думаю, що в нашому конкретному випадку не варто цим заморачуватись. Ну, а взагалі, у нас є якийсь спосіб? Є, ти коли компілиш, є тести, і я тобі навіть покажу, як це робиться. Зараз так я не згадаю, мені здається, що там можна компілити і перевіряти, як компонент відрендерився, і якщо там появилося. Не так зручно, як в другому ангулярі, але точно можна, і я навіть знаю, де подивитися. Можна перевірити, чи клас додався, чи клас дропнувся в якомусь елементі. Щось робиться. Це все діляється, але, ну, знову ж таки, треба дивитись по часу, так. І нам би просто в нашому випадку почати писати ці тести на regular base і покривати логіку. І закривати також ті тест-кейси, які QA пишуть для end-to-end тестів. Так, якщо ми це все зробимо, ми робимо наступний крок до TDD. Тобто такий план. Окей, хорошо, спасибо. І там вже ми будемо закривати все, так. Давайте ще питання. Мне тоже было интересно и все еще интересно по поводу, как тестировать приватные методы, если там, допустим, какая-то логика в них. Так что, если можно, меня в этот discussion
добавить. Окей, хорошо. Или расширить. Добре. Ну, через публічні методи, скоріше за все. Але, знову ж таки, там бачиш багато варіантів. Просто приватні методи тестувати — це неправильно. У Сережи просто вопрос, потому что, ну, потому что у нас есть такое, что публичный метод на вход получает, там, например, 8 параметров, ну, условно, нету таких методов, но, допустим, у нас есть 3 параметра входящих, и у тебя в зависимости от этого там, ну, начинается внутренняя логика, и тебе легче оттестировать отдельно приватные методы, чем этот публичный. Ну, через этот публичный. И вот тут, да, там начинается проблема с этим. Может, просто приватные методы спроектированы неправильно? А что там неправильно? Ну, у тебя это, у тебя там, например, ну, я не знаю, там что-то входит, из этого чего-то выходит. Ну, то есть там нет особо заморочки, просто что очень неудобно получается готовить все данные, ну, там, короче, как костыли наворачивать, чтобы вызвался именно этот приватный метод. Я как бы логика в приватном методе, тебе нужно его протестить, а вот а публичный метод, как бы он таким является, ну, таким, знаешь, просто вызывал приватно. Мне кажется, что это больше про комбинации и разбивание. Да, больше похоже на то, что много ответственности у этого класса, у которого много приватных методов, и просто надо вынести в отдельную логику и, возможно, передавать как параметры, там, ну, то есть там, да, делать внешние зависимости. Не, ну, это ясно все. Ну, поэтому это зачем ясно, пытаться потестить приватно, если просто надо правильно разбить ответственность класса, и тогда легче тестировать. Ну, це хороше, до речі, питання, Міша, ми зараз до того глянемо. Ну, знову ж таки, Single Responsibility і в Angular Style Guide першим іде великими буквами написано. Single Responsibility — це ваш шлях до testable кода. Ага, а перед цим написано «Не используйте scope». Ні, ну, в Angular 2 такого не пише, да. Вот, ну, make sense, думаю, що створювати там класи під свою задачу своїм методом, тоді буде простіше це все тестувати. Ну, знову ж таки, коли у нас є один сервіс, один клас сервісу, да, там, і мільярд там методів приватних, і ми там намагаємося це все скомбінувати, ну, мені здається, що щось ми не так робимо. Але давай, ну, це також подивимося окремим середом. Може, ще питання якісь є? Ну, ніби тоді все. Дякую за увагу, Женя.